Міністерство інформації Республіки Білорусь представляє з 2 по 4 мая одна з самих медійних подій весни. 23-я міжнародна спеціалізована вистава СМІ у Білорусі. Станьте часткою інформаційної простори. Долучитеся до процесу створення інформаційного продукту. Адчуйте свою значність у житті країни. Приходьте на виставу «СМІ у Білорусі». З 2 по 4 мая. Мінськ. Проспект Переможців, 14. Чекаємо вас!